Владлена Русова, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української філології, теорії та історії літератури Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Заступник голови Миколаївського міжрайонного осередку «Просвіта» імені Миколи Аркаса. У вільний час влаштовує позанавчальні заходи для студентів та школярів, а також полюбляє читати книжки, театр, кіно і, звісно ж, не забуває про свою сім'ю. Так, доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії сьогодні. І у нас таки важлива тема сьогодні – розібратися про місце української мови, так, от, яке вона займає місце в серцях миколаївців і взагалі в світі. Як? Бо вже, мені здається, тенденція змінюється і ставлення до української мови також. Ну, звичайно, тому що ще, якщо взяти 20 років тому, української мови в російськомовному, на жаль, Миколаєві було набагато більше. І російської мови було більше. І, відповідно, якщо ми будемо гуляти в Миколаєві 2020 року, то українська мова звучить і звучить, можливо, не на повну міру, можливо, це пов'язано із сьогочасною політикою, тому що ми знаємо, якщо раніше, ще півроку тому, високопосадовці мали складати іспит української мови, державної мови, то його відмінили, на жаль. І, звичайно, це не сприяє популяризації нашої рідної української мови. Але все, що можемо ми, просвітяни, освітяни, ми робимо. Ну, наприклад, в бібліотеці Миколаївській обласній науковій нещодавно було започатковано розмовний клуб саме української мови, «Словотвір» називається, де слухачі, члени цього клубу можуть спілкуватися, дізнаватися щось цікаве про нашу мову з історії України, з історії нашої мови. І це було започатковано, до речі, нашим осередком «Просвіти» міським і, власне, працівниками цієї бібліотеки. Ми знаємо, в бібліотеці Кропивницького є мовно-історичний клуб. Він існує, якщо я не помиляюсь, років вже 3. І це, я б сказала, таке дуже комфортне, цікаве дійство, коли збираються пошановувачі, збираються ті, кому цікаво щось дізнатися, приходять і, ну, різні теми, знову ж таки, з мови, з культури, з літератури, зокрема. Тобто те, що кожен має знати, так, про свою рідну мову? Ну, я вважаю так. Ну, що таке рідна мова? От що таке рідна мова? Я це вважаю як батьківщина. Якщо я народилася в Україні, я українка. За етносом, до речі, я не зовсім українка. Так, ну, у нас у більшості людей намішано дуже багато чого. Так, є, так. І ну, навіть моє прізвище говорить про те, що я за етносом не українка. Але приклади таких людей, як Вахтан Кіпіані, до речі, теж у нас в Миколаєві жив і навчався свого часу, Гангадзе, от геть українці, так, але відстоювали саме інтереси України, української мови, української культури, то, власне, як от ти себе відчуваєш, на яких засадах ти стоїш, то ти є українець, чи білорус, чи поляк. Відповідно, так і рідна мова. Ну, я, можливо, дуже так патетично буде, ах, там, сотується із молоком матері, та, там, рідна мова і так далі. Але, ну, дійсно, як нас навчили, як ми звикли, в якому середовищі ми виховуємося, от, власне, такими потім ми і стаємо. Так, які, ну, цінності ми проголошуємо. Це, наприклад, мають бути йти від батьків, так, щоб діти потім... Однозначно, однозначно, тому що ну, я працюю і з школярами, і вже більш дорослою.
студентами, але відразу видно, що йде від батьків. І якщо, ну от, як знаєте, дитина лається, ну де вона це почула? Ну, особливо в дитячому садочку. Да? Де могла це дитина почути? Так і тут, якщо батьки, якщо рідні розказують і розмовляють тою ж українською мовою, дитина буде говорити українською мовою. Якщо батьки будуть говорити від народження там, не знаю, німецькою мовою, дитина буде говорити німецькою мовою, тому вона для неї буде рідною. Ми знаємо, що от сьогодні заплановано багато по різних областях також заходів до Дня рідної мови. Що заплановано, можливо, в Миколаєві також? Ну, в Миколаєві вже згаданий цей клуб, я скажу, у вівторок було засідання, говорили. В Кропивницьку вже згадані, знову ж таки, мною бібліотеці, теж до Дня білоруської, верніше, білоруси проводять, адже у них велика проблема. Ми вже знаємо про ці прецеденти, коли говорили білоруською і були закиди, а чого ти говориш не російською мовою. От, або в інтернеті, можливо, бачили ролик, як мама хвалиться дитинкою, яка говорить білоруською мовою. І вона на майданчику дитячому є, ну, як білою вороною. Але всі дітки її розуміють, ту дитинку. І вона каже, але ж я білорус, чому я маю говорити російською мовою? Так от, у нас є спільнота білорусів, і вони проводять, вже я знаю, щороку захід, де ми чуємо білоруську мову, де співають, так далі. Власне, для миколаївців є безкоштовні курси української мови, теж і в Кропивницького, і, до речі, і в Чорноморському національному проводили курси. От, здавалось би, можливо, трішки дивно, але актори Миколаївського академічного українського театру, музичної комедії, драми, вони до нас звернулися, щоб ми підняли рівень їхньої української. І це був такий цікавий досвід. Тобто, ну, ми знаємо, що якщо ти хочеш українську виставу, ти йдеш в український театр російською, ти йдеш в російський театр, що є у нас в Миколаєві. І тут вони до нас звертаються. Ми радо погодилися на це, і ну, це такий цікавий був досвід. Що ще я знаю, проводять і оця товариства нацменшин, теж захід щорічний до Дня рідної мови. От, ну і кожен університет, звісно, проводить якісь заходи. Ще ось буквально два дні тому була зустріч з Людмилою Яківною Чижовою в Кропивницького. Це теж певний цикл заходів, але був присвячений саме до Дня рідної мови, і українська мова, це рідна мова Людмили Яківни, і ми це все в черговий раз освідчилися в тому. Багато є заходів в Миколаєві саме на популяризацію української мови, так, щоб люди... Ну, це потрібно, дивіться, я хочу нагадати, от, особливо для тих, кому какая разниця, та, слова Ліни Васильівни Костенко. Спочатку нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирають мову. І дійсно, адже ну, не випадково, 20, до речі, це ювілейний день, це свято доволі молоде, 20 років лише тому, в 2000-му було введено це, після того, як в 1999 році восени було вирішено, що дійсно треба зберігати мови, 6 тисяч мов, які потребують захисту.
листу. І ми знаємо, тут багато можна говорити про утиски щодо української мови, безумовно, але є мови, які, якими володіють лише 100 людей, і вони взагалі не зафіксовані. Є й такі приклади. От. І дійсно є певна небезпека, що мови зникають, відповідно, зникає певна нація. І ну, нам важливо це зберігати і освітянам, і просвітянам, і пересічним громадянам, якщо ми хочемо далі творити себе як націю. Я дякую, дійсно важлива тема, можна говорити багато, так, але, на жаль, не маємо часу. Владлена Русова, кандидатка філологічних наук, заступниця голови Миколаївського міжрайонного осередку просвіти імені Миколи Аркаса, була сьогодні у нас в гостях. Таку тему почали, і я думаю, варто замислити сьогодні, що все починається з нас, з того, як ми почнемо сприймати українську мову, нашу рідну мову. Тому давайте змінюватися. І, як там казали в кліпі, зміни нас чекають за рогом, тому давайте вже заходити за той ріг і змінювати наше ставлення.